6 років безкарності. Що заважало довести справи Майдану до суду попередній владі? І чи впорається із цим завданням влада нова? Шпигунські пристрасті в українській політиці. Чи багатьох політиків та чиновників поставили на прослушку? Що зайвого вони наговорили і написали? І як правоохоронцям реагувати на цей детектив? Від мільярдів до в'язниці. Коли НАЗК запрацює на повну силу і покаже небо в клітинку посадовцям, які роками обкрадали Україну. Тисяча і один спосіб викрадення квартири. Чому безхатьком може стати будь-хто? І як чорні нотаріуси та ріелтори полюють на вашу нерухомість? Вечора в ефірі «Подробиці тижня», як завжди, з Олексієм Ліхманом. Уже 6 років минуло від початку Майдану. А найголовніше питання і досі без відповіді – хто конкретно винен у вбивствах? Так звані справи Майдану, а це тисячі кримінальних проваджень, розслідуються дуже повільно. А тепер усе ще й поставлене на паузу. Розслідування фактично заблоковане. Дійшло навіть до того, що Євгенія Закревська, адвокатка родичів жертв, оголосила голодування. Доки політики не допоможуть відновити слідство. Тож чим саме завинили вже й нові депутати? Та що буде далі зі справами Майдану, розбиралася Ксенія Барвіненко. Найдраматичніші світлини шестирічної давнини. На кожній історія. І на кожній спогад. Цей тиждень для когось привід гуртом ще раз вийти на Майдан. Для інших іще раз на самоті переглянути фото. І абсолютно для всіх це привід згадати її Революцію Гідності. Спочатку невелика купка людей, приголомшених обманом Януковича, вийшла в середмістя. Потім був розгін студентів на Майдані 30 листопада. Багатотисячні мітинги кілька місяців поспіль. Шини, намети, водомети. Запеклі протистояння, автомайдан, викрадення Ігоря Луценка та Юрія Вербицького і перші вбивства. Пожежа в будинку профспілок, розстріл мітингувальників 20 лютого і поява Небесної Сотні. Та про Революцію Гідності можна говорити не лише мовою спогадів із відео та фото, а й іншою, менш емоційною, але від того не менш драматичною мовою цифр. Майже сотня загиблих, 89 кримінальних проваджень і лише частина справ, які потрапили до суду. За 6 років тільки 7 вироків. Один покараний і один виправданий. Якщо влада не захоче, то ми можемо, в принципі, і самі повпливати на хід подій. 77 підозрюваних у розстрілах, у розшуку. Більшість недосяжні для нашого правосуддя переховуються в Росії. Російська Федерація не збирається їх видавати, і самостійно вони також не збираються поки що приїжджати. У справах 9,5 тисяч свідків, та деяких жодного разу не викликали на допит. Ні разу не допитувалися прокуратурою. Маму раз допитували, один раз. Тоді, коли з Києва передали справу в Чернівці. Юрій Аксенен – учасник Майдану і син Героя Небесної Сотні Василя Аксенена. Хлопця ми зустріли на алеї Небесної Сотні в Києві. Шостий рік Юрій приходить сюди, щоб вшанувати пам'ять загиблих. У його батька поцілив снайпер 20 лютого. Відтоді син чекає на справедливість. Ми розуміли і розуміємо, що ці справи розслідуються не за один день. Ми маємо надію, що зараз воно таки все переломиться і справи дорозслідуються. Нас переконали, що це не буде 10 років, це буде набагато швидше. Кожен новий генпрокурор обіцяв прорив у розслідуванні справ Майдану. Але поки що зрозуміло, до фіналу ще далеко. Окрім їх таких гучних заяв, що це справа номер один, вони всім своїм діями показують, що це далеко не справа номер один, і їм давно вже не цікава ця справа. А цьогоріч розслідування взагалі під загрозою зупинення, адже справи Майдану від Генпрокуратури перейшли до Державного бюро розслідувань. Відтак і до нових слідчих прокурорів, яким доведеться вивчати справу спочатку.
в них немає фахових таких спеціалістів, щоб розуміли суть справи. Для того, щоб зрозуміти суть справи, потрібно, ну, знову ж таки, дуже багато часу для того, щоб їх дослідити всі докази. Тому ми зараз знаходимося в такому складному становищі, оскільки справи Майдану просто завіснуть. Хоча передбачалося, що справами Майдану й далі займатимуться слідчі, які вели їх більше ніж 5 років. Вони мали перейти до бюро, але для цього Рада повинна внести зміни до закону про ДБР. Зокрема, ту правку, яка стосується можливості переходу слідчих, які сьогодні розслідують провадження, пов'язані зі справами Майдану, до Державного бюро розслідувань. Більшість із цих слідчих, якщо виявлять бажання, вони зможуть перейти без конкурсу, без додаткових процедур. Але в парламенті про це забули. І повернутися до цієї теми зможуть у найкращому випадку лише 3 грудня наступного пленарного тижня. Я запевняю, що це не вплине на процес розслідування. Адже ми у цих кримінальних провадженнях процесуальне керівництво здійснюють ті прокурори, які протягом 5 років здійснювали процесуальне керівництво у цих кримінальних провадженнях. Слідчі ДБР будуть працювати у тісній співпраці. А ще ГПУ та ДБР створили інвентаризаційну комісію з активістів і родичів постраждалих на Майдані, аби ті контролювали передачу справ і жоден епізод не загубився серед сотень томів. Певна частина справ, біля 40 проваджень, передані до Національного антикорупційного бюро вже і до спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Це здебільшого ті справи, які стосуються корупційних злочинів, а також ті, в яких є фігурантами високопосадовці, там, де можлива, власне, підслідність Національного антикорупційного бюро. Менша частина справ передані до Служби безпеки та Національної поліції. Це, власне, левова частка таких проваджень, згідно Кримінально-процесуального кодексу, має відійти до Державного бюро розслідувань. Але, на думку колишнього начальника управління спецрозслідувань Сергія Горбатюка, який і курирував справи Майдану, комісію створили, щоб замаскувати власну безпорадність. Це маніпуляції. Вони показують, що вони начебто щось роблять. Покроково я давав в Рябошапці, що має бути зроблено, які мають бути допомога надана ще в вересні місяць. Нічого з цього не робилося, позвільняли слідчих, позвільняли прокурорів. Фактично більша частина вже не працює прокурорів, які займалися майданівськими справами. Однак чому за Дорябошапкових часів справи Майдану розслідували так неспішно? І чому за 6 років прокурори не спромоглися провести навіть низку експертиз? Горбатюк відповідає так. У нас, наприклад, у 2016 році генеральний прокурор ще, певно, до півдороги не дійшли, він скорочує на 60 чоловік. Тобто 40 слідчих і 20 прокурорів. І обрізається фактично можливість повноцінної роботи по багатьох епізодах. Не було допомоги, саме дуже важливо в розкритті злочинів, допомоги оперативних підрозділів МВС, СБУ. Було приховування інформації, ненадання, тобто на початковому етапі знищення частини документів. Забезпечення експертних установ на дуже низькому рівні. Це відсутність достатньої кількості експертів-балістів. Та проблема не лише із досудовим розслідуванням. Наша гнила судова система робить все те, щоб знищити на цьому етапі результати розслідування, які є. За словами адвокатів родичів Героїв Небесної Сотні, з одними справами зволікають, а інші губляться серед сотень подібних. Саботує – це найкраще слово. Справи призначаються до слухання на одну, максимум 2 години, з перервами там до місяця, іноді на півроку. Також судді невмотивовано самовідводяться, заміняються в цих процесах. Суди, от по деяким справам, якщо передані там ще рік тому, то вони досі не починаються. Ще одна проблема – неможливість заочного засудження тих підозрюваних, які переховуються за кордоном. А таких, нагадую, більшість. В Україні окремого об'єктивного закону немає. Є норми, прописані під конкретних осіб. Особи, засуджені за таким законом, вони підпадають в категорію політичного переслідування. Сама процедура, вона написана саме так, щоб допомогти особі, стосовно якої вона буде засуджена, цей вирок
щоб інші юрисдикції, якщо вона не повертається в Україну, цей вирок ніколи не визнали, не прийняли і не виконали. І адвокати, і прокурори впевнені, причина затягування розслідувань – відсутність політичної волі. Верховна Рада не голосує закони, які б розблокували і заочне засудження, і безперервне досудове розслідування. Тож надія лише на увагу суспільства до справ Майдану. Хоча і це з роками згасає. І про злочини без покарання ми згадуємо хіба на річниці. Ксенія Барвіненко, Сергій М'ясоєдов та Володимир Дєдов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Давайте усі суперечливі питання з цієї теми поставимо нашому гостю Віктору Чумаку, заступнику генерального прокурора, головному військовому прокурору. Пане Вікторе, вітаю вас, дякую, що знайшли час. Ви в ці дні майже на розхват на телебаченні, в ці трагічні дні, роковини. Дивіться, що було до вашого приходу до генеральної прокуратури. Юрій Луценко постійно розповідав, що Сергій Горбатюк не справляється зі своєю роботою з розслідування справ Майдану. Сергій Горбатюк навзаєм відповідав, що це керівництво Генпрокуратури заважає їм працювати і розслідувати справи Майдану. Тепер вже немає ані Луценка, вже з недавніх пір немає Горбатюка. З кого спитати за стан розслідування справ Майдану? Ну, розумієте, величезний обсяг справ Майдану. Сергій Вікторович Горбатюк займав, в принципі, адміністративну посаду і був слідчим там в декількох справах. Але якщо говорити по 141 справи Майдану, то там величезна кількість людей задіяна в цих справах Майдану. І відповідальність за кожну справу несе безпосередньо слідчий, який розслідує цю справу, і безпосередньо прокурор, який є його процесуальним керівником. Тому говорити, що хто відповідальний, оці люди якраз і є безпосередньо відповідальними. Без сумніву, там є людина, яка займає на сьогоднішній день адміністративну посаду, є начальником цього управління, і вона теж несе цю відповідальність за те, як організовується робота щодо розслідування цих справ. Тому відповідальні люди є. Без сумніву, відповідальність несе точно так же і заступники генерального прокурора, і генеральний прокурор, який повністю сам організовує всю цю діяльність. Тому говорити про те, що ніхто не буде відповідати, ні, будуть відповідати. Говорити про те, що може хтось ховатися буде відповідальності, ні, не будемо ховатися відповідальності. Більше того, я хотів би сказати, що і Сергія Вікторовича ніхто ж не виганяв з генеральної прокуратури, це його особистий вибір, йому пропонувалося і працювати далі, пройти тестування, пройти... Ну, чому Горбатюк не залишився, ми трохи пізніше поговоримо, коли будемо говорити про реформу прокуратури. Зараз я вас хотів би запитати, можливо, це наївне питання. Ну, скажіть, для справ такого рівня, 6 років, невже це мало, щоб довести їх до кінця? Ви розумієте, ми нетерплячі, суспільство дуже нетерпляче, і я абсолютно точно розумію, що суспільство хоче швидких рішень, швидких вироків, швидких посад. Швидких вже ніхто і не хоче, 6 років. 6 років – це великий термін. Особливо для тих людей, які хочуть знати, реально знати, хто там винен. 6 років, з іншого боку, це невеликий термін для того, щоб розслідувати справи такої складності, коли, в принципі, є ще й протидія з боку системи. Як би там не було, система сперечається і дуже сильно. Да? Ну, дивіться, тільки в цьому році був кінцево затверджений вирок по справі, яка відбувалася в Вільнюсі у 1991 році. 13 осіб постраждали всього. 27 осіб, яких звинувачували, розумієте? І вироки йшли практично, скільки, порахуйте там, майже 30 з лишнім років. Це категорія справ. Така категорія, вона дуже складна. Тут же половина людей переховується. Свідки виїжджають кудись. Свідків теж дуже важко знайти. Я, наприклад, читав план проведення слідчих дій, слідчих експериментів. І коли в цьому плані я бачу, що свідок зараз виїхав на заробітки в одну країну, в другу іншу країну, в третю країну, я розумію, що це теж тормозить. Це не просто там тормозить роботу адміністративна машина, яка не дає можливості це робити. А об'єктивні обставини, коли люди виїжджають, а такий план мені приносили, і такий план я точно маю і точно його контролюю. Зрозуміло. Ну, давайте про скандал цього тижня, останніх днів. Чи буде розслідування з приводу записів розмов нібито у кабінеті Романа Труби? Та взагалі, яке це може бути розслідування? Чи можна довести, що це саме його голос, що ці записи справжні? Розслідування, скоріше за все, буде. Воно, в принципі, ведеться в плані адміністративного розслідування. В разі виявлення, що там є ознаки злочину, то, в принципі, це може бути і зареєстровано в ЄРДР. Коли ми виявимо, що там є ознаки певного кримінального злочину.
Тому без сумніву воно, скоріше за все, буде, тому що є величезний там суспільний тиск і суспільний інтерес в цьому плані. Але чи можна зараз довести чий це голос, чи це ні? Розумієте, тут вже головна штука в чому? Ну, деякі люди там дуже розумні пишуть, ну що ж там складного, там співставити телефони одних, інших, третіх, трафіки і все таке інше. Але зараз ви ж розумієте, що практично ніхто не розмовляє в відкритому телефонному доступі, а всі ці трафіки, вони проходять через спеціальні месенджери, вони закриті, і трафіки там прослідкувати достатньо важко, в тому числі навіть через телефон. Іноді неможливо навіть, в залежності від месенджера. Так, абсолютно неможливо. А тим більше, що в умовах сьогоднішньої цифрової техніки підробити чий голос, навіть зовнішність, вже не складає абсолютно якоїсь там дуже складнощі. Тому, в принципі, розслідування йде адміністративно. А далі будемо бачити. Зрозуміло. Про реформу прокуратури я обіцяв вам питання щодо звільнення Горбатюка. Як просувається реформа прокуратури? Скажімо, той же Горбатюк сказав, він відмовився проходити переатестацію за визначеними правилами, сказав, що вони несумісні там із законом, що вони деструктивні, ці правила. Наскільки багато втрат, професійних втрат, дійсно втрат зазнає прокуратура з такими відмовами? Власне, чи жалкуєте ви за тими, хто не пройшов переатестацію або не хоче її проходити? Дивіться, ситуація така, що на сьогоднішній день такі втрати склали, я би вам сказав, приблизно до 37% після двох етапів проведення тестування. Тобто це було тестування на знання законодавства і тестування на загальні здібності. 37%. Багато чи це мало? Я думаю, і не багато, і не мало, тому що це може дати нормальну свіжу кров. Але, скоріше за все, ще будуть втрати, тому що ми зараз отримаємо матеріали для фінальної частини тестування, а це називається інтерв'ювання, в тому числі перевірка всіх прокурорів на доброчесність. І ми починаємо отримувати масу матеріалів, які просто-напросто говорять про певні, ну, я би так сказав, поки що про недоліки у прокурорській роботі дуже багатьох прокурорів. Добре, вони будуть перевірятися. Ну, тут логічне питання, що ви будете робити з професійним доробком тих прокурорів, які будуть викликати обґрунтовані підозри в своїй недоброчесності? Ну, ми ж розуміємо, да, що нажити мільйонні статки можна лише там... А як ви думаєте, суспільство закон хоче що більше бачити? Професійного прокурора, дослухайте моє питання, будь доброчесного ласка прокурора? Дослухайте моє питання. Можливо, були, скоріше за все, ці люди приймали незаконні рішення. Скоріше за все, були невинні люди засуджені. Чи не потрібно робити професійний аудит? Воно і є професійним аудитом, тому що всі ці матеріали, вони все одно будуть перевірятися. І, напевно, в тих матеріалях, де ми будемо бачити кричущі порушення закону, які межує або які виходять за рамки, або підпадає під ознаки кримінальних правопорушень, там потрібно буде приймати і відповідні правові рішення. А якщо там буде просто-напросто визначена недоброчесність певна, яка не межує там злочинами, да, то, скоріше за все, ми теж будемо прощатися. Розумієте, тут ситуація така. Один розумний, дуже розумний, чеський політик і президент цієї країни сказав золоті слова, які я не боюся повторювати, що краще один рік помилок, набрати молодих і працювати з, або не на молодих, а набрати доброчесних і працювати з ними, ніж 5 років саботажу. І ми це точно бачимо. Ми живемо практично в 28 роках саботажу країни. Коли саботуються реформи, саботується взагалі інтерес національної країни. То я вважаю, що оцей рік він буде надскладний. Я ж не проти того, щоб виганяти оцю полову. Розумієте? Я за те, щоб ще й дивитися, що вони могли натворити за часи своєї професійної діяльності. Ну, давайте вже безпосередньо вже до вашої парафії. Що з військовою прокуратурою? Який там спадок вам матіоз залишив? Що поганого, що доброго? І що потрібно змінити у цій частині? В чому негативність спадку? Да, або, скажімо, там достатньо професійні люди і достатньо різні люди, як і практично по всій прокуратурі. Точно так же більше 30% відсіялося, точно так же залишилися люди, точно так же люди переходять в одну іншу. Що, в принципі, в прокуратурі повинно бути дуже чітко розставлено на свої місця, це підслідність і процесуальне керівництво за своєю підслідністю. І оце, напевно, той самий негативний спадок, який дістався про те, що військова прокуратура займалася справами, не характерними для неї. Тобто там, де немає ні суб'єкта, ні предмета військового характеру, і цим займалася військова прокуратура. А чому це займалася? Через непрофесійність чи якусь вигоду там шукала? Знаєте, це треба досліджувати.
Ну так, дипломатично ви відповіли. Дякую вам за цю розмову. Віктор Чумак, головний військовий прокурор, заступник генерального прокурора України, був гостем «Подробиць тижня». Ще раз вам вдячний. Починали з фальшивого листування та підстав у месенджерах, а продовжили з литою прослушкою. Скандалів із Телеграму знову побільшало. Однак і це не межа. У телеграм-каналах обіцяють нові потрясіння. Чого ж чекати далі? Як визначити, де правда у лавині звинувачень і компромату? Та як правоохоронцям реагувати на цей детектив? Усі відповіді далі в Олексія Пшемийського. Усе почалося ще два тижні тому. В кінотеатрах виходить стрічка «Джокер» – приквел саги про Бетмена. Фільм б'є всі рекорди у прокаті і одразу приносить авторам понад мільярд доларів. Одночасно в Україні з'являється своя сага. У Телеграмі створюють канал під назвою «Джокер», куди зливають листування з українськими депутатами і посадовцями. Від імені інших колег та чиновників пранкер розводить політиків на одкровення. Першою жертвою став «Слуга народу» депутат Богдан Яременко, який скандалився, шукаючи інтимні розваги прямо в залі парламенту. «Джокер» написав йому від імені генпрокурора. Одним словом, мудак, визнаю. Перший кричав, хоч би вибачився. Уже видалив і написав та підставив, що тут скажеш, не допоміг, це точно. Наступні жертви Джокера – нардепи Михайло Радуцький та Микола Тищенко. Теж слуги народу. Депутати нарікають на колег по партії. Тим часом вибухає новий скандал, який уже прозвали «Криворіж-гейт». У вас криша? Уже не пранкер, а відомий депутат від «Слуги народу» Антон Поляков публікує в інтернеті аудіофайли, які йому начебто надіслав невідомий. Це записи зустрічі його колег із правоохоронцями в ресторані «Околиця» у передмісті Кривого Рогу. Депутати Юрій Корявченков, якого знають як квартальівця Юзика, та Володимир Захарченко. Яка змінює політика економічного характеру? Пускай він скаже, що ти що-то не зробили. Ділайте по моїй команді. А ми посмотримо. Хто буде з прокурорським змішати, ми будемо на ТПРД по ній. На записах депутати обговорюють, як вирішувати проблеми бізнесу і боротися з криміналом. Зустрічає бувших преступних авторитетів, які зараз уважаємо бізнесмени. Люди, які влажують свої гроші, які додали преступники, і влажують в тих наркотиків, в металовому ДБ. Вони не отримують наказ. Це їх бізнес. У перерві коментують і нові призначення в Міністерстві інфраструктури. Я покажу, який у нас новий замміністр. Замміністр чого? Квітіна Саша, моєго. Делаєте, так? Я вам зараз покажу. Ну, недавно, неділю назад. Вона просила, сильно хотіла. Вона хороша. Олександра Клітіна – справді заступниця міністра інфраструктури. Вона стає наступною жертвою Джокера. Пранкер удає посадовця з Офісу президента. Ображена чиновниця начебто нарікає на корупцію у відомстві і навіть готова сісти в міністерське крісло. Міністерство потягнуло б? Потягнуло б. Підготуй матеріал на владу. Не знаю, не дуже гарно зливати свого шефа. Просто правду розкажеш. Ок. Клітіна залишила пранк без коментарів, а от її шеф, навпаки, подякував Джокеру. На тлі цього скандалу з'являються нові записи. Цього разу начебто за участі директора ДБР Романа Труби. Записи начебто робили прямо в кабінеті Труби протягом кількох місяців. Обговорюють і справи Майдану, і розслідування проти колишнього президента, і посадовців НБУ та Міноборони. Цікаво, що на початку осені сам Роман Труба заявив, у його кабінеті знайшли прослушку. Визнав це, коментуючи і скандальні плівки. Кримінальне провадження, якщо не помиляюся, воно було розпочате 21 вересня. Ми знаємо багато відповідей на ті питання, які цікавлять не лише мене, оскільки вона була прослушка поставлена в моєму кабінеті, а які цікавлять і суспільство. Та от чи справжні записи, які оприлюднив Джокер, говорити відмовився. Я фейки і провокації, які вчиняються відносно керівника новоствореного органу, не буду давати і не буду відповідати. Пранки, прослуховування, злиті переписки, ображені чиновники та депутати. Хто може стояти за українськими інтернет-скандалами? Весь этот пранк, да,
Это же на самом деле то же самое, что мошенничество, только с другой целью. К политикам он, естественно, применяется с политическими целями. Прослуховування – серйозна робота, яка під силу лише спецслужбам або колишнім співробітникам. То чи легко написати або зателефонувати людині, видавши себе за когось іншого? Легко можна підділити. Тобто можна взяти від вашого імені комусь, наприклад, позвонити. Якщо чоловік ще обладає якимись навиками, так сказати, підділки голосу, да? То він може легко, так сказати, це зробити. То ж саме стосується емейлів, то ж саме стосується смс-ів. У так званому даркнеті є сотні пропозицій підробки. Ми, звісно, не будемо інструктувати, як це робити. Не советую это делать, это не есть законно. Приміром, у цій групі в Телеграмі пропонують придбати сім-карту, яка може імітувати будь-який номер. Сім-карта такого плану стоїть в районі $100. Да? Оплата йде по тарифу тої країни, в якій ви знаходитесь. Обычно це роумінги йдуть. Або ж взагалі просто поставити на телефон необхідний софт. Є софти определені і определені сервера, які допомагають вам настроїти. Це, звісно, платні речі. Подміну номера телефону. В даному випадку Джокер позвонив комусь, але це був не той чоловік. Та от писати в месенджері, видаючи себе за генпрокурора, так не вийде. Зламати Телеграм чи Ватсап набагато складніше, каже експерт. Я не вірю в те, що це чоловік-одиночка, да, все-таки там потрібні достатньо специфічні знання і якісь гроші на приобретення там, цього софта. Це, ну, мабуть, там $100 000 плюс-мінус туди-сюди. В залежності від, ну, складності, там, який телефон і так далі. Ну, от. Ну, это не миллионы долларов. То есть это, ну, для, я еще раз говорю, для спецслужбы чужой страны такого рода вещь не представляет никакой проблемы. Та от приватний детектив Руслан упевнений, у разі з пранками проти нардепів усе простіше. В компанії ви где-то отдыхаєте, ваш телефон остався без пересмотру. Чоловік просто встановив, наприклад, тот же WhatsApp себе на комп'ютер. Ваш WhatsApp. Для того, щоб його активувати у себе на комп'ютері, з WhatsApp потрібно просто QR-код фотографировать с этого телефона. Это делается до 10 секунд. Кто это может делать, сейчас говорю, это финансово-промышленные группы отдельные, да, разного толка, которые хотели бы получить возможность и дальше активно использовать и влиять на депутатов. Это конкурентные вот эти группы внутри самой фракции. Они все сейчас борются за влияние. Тож не виключено, що Джокер – недалекий агент іноземних спецслужб, а людина, яку жертви добре знають і якій довіряють. Я не знаю, хто такий Джокер. Може, він серед нас навіть зараз. Олексій Пшемиський, Сергій Єрьоменко, В'ячеслав Фролов. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Що змінить в українській політиці хвиля зливів та компромату? Спитаємо в наших гостей. Олександра Качури, депутата з фракції «Слуги народу». Він, до речі, був адвокатом цієї партії та консультував Офіс президента. Так, пан Олександре, вітаю вас. Вітаю. Та у Богдана Бондаренка, експерта з правових питань. І вас дуже радий бачити, пане Богдане. Добрий день. Ну, питання обом однакове. Чим ви можете пояснити оцей вал скандалів? Прослушки, злиті переписки, оновлення якихось звинувачень. І все це навколо однієї партії «Слуг народу». Що за цим стоїть? Хтось намагається розсварити та розвалити «Слуг народу»? Ну, по-перше, тут м'яч на моєму полі. Хочу сказати однозначно, що у нас, окрім зовнішнього ворога, зараз є і дуже сильний внутрішній ворог. Це, по-перше, олігархи. Ви говорите які зараз, ми зараз про країну чи про партію «Слуга народу»? Ми зараз кажемо взагалі, тому що партія «Слуга народу» – це партія, який найбільший рівень довіри є в країні, тобто яка отримала владу. Тобто ми прийшли змінювати систему. Ми зараз наступили на хвіст олігархам. Ми зараз зупинили політичну корупцію, коли раніше довіру громадян обмінювали на кеш, на посади на якісь. Тобто ми це завершили. Ми знаємо, що всі, які намагалися з нами домовитися в фракції, вони потім не з чим залишилися. Прямо ніхто не домовився. І до мене навіть підходили депутати, знаєте, з попередніх скликань і казали, от мені раніше за такі голосування нам давали по $1 000 000, а зараз немає сенсу знаходитися в парламенті. От подивіться, як ми бюджет прийняли. Це вам говорили депутати нинішнього? Попереднього. Ті, які були в попередніх скликаннях, які є зараз. Тобто вони казали, що раніше коаліція передбачала отримання якихось посад, що депутата були, наприклад, державні підприємства, сфери, які він відповідав, міністерство. Це все ділилося, всі отримували гроші і все всіх влаштовувало. Більше того, в деяких фракціях є особи, депутати, які приховуються за депутатським мандатом, яких чекає покарання в найближчий час. Вони теж незадоволені, вони теж хочуть зараз
розхитати всю ситуацію в країні, зробити протестний настрій для того, щоб не понести покарання за все, що вони робили на протязі 28 років. Це помста за вашу принциповість і нову політику. Це однозначно. Ми зараз переломуємо ситуацію в країні, ми змінюємо принципи, і з нами бореться стара система, яка хоче ця гідра тригоголова, яка, стара я сказав, система дуже сильна, з'їсти питання, зараз нову політичну команду. Зрозуміло, пане Олександре. Пане Богдане, як вам така точка зору? Знаєте, я, мабуть, відповідаючи на ваше питання, хотів відповісти спочатку з іншого, але, судячи з відповіді колеги, прийдеться почати з наступного. «Слуга народу», як фракція, і це мається на увазі списочники партії і мажоритарники, набиралися в дуже короткий проміжок часу. Ми говорили про те, що президент – це є не політик, це є людина, яка поза цією системою. Відповідно, у неї в цій системі немає людей. Йому треба було шукати поза цією системою. Відповідно, він шукав, звідки було. І, власне, ті люди, які зібралися, вони є абсолютно різними. Тому ці проблеми, які зараз закладаються в «Слуги народу», які зараз виникають, вони були з самого початку, просто почали проявлятись. Пане Богдане, це зрозуміло. Так. Звідки ноги ростуть? Але це ноги зрозуміло. Ростуть не тільки хто з олігархів. Зараз розвалює «Слуг народу»? Чи розвалюють, чи не розвалюють? Я до того веду, що вони можуть і самі розвалюватись в силу тих проблем генетичних, які були покладені в формування самої партії. Друга проблема полягає в іншому. В тому, що на сьогоднішній день ми можемо констатувати, що ці прослушки, вони були і раніше. Просто сьогодні стало більше інформаційних телеканалів. Сьогодні більше і пилище став доступ кінцевого бенефіціара до людини, яка має прослухати цю інформацію. Цього стало набагато більше і ближче воно. Тому нам здається, що ось зараз почалася ера прослушок. Вам взагалі не здається, що нас чекає ціла епоха прослушок, стеження і що ми входимо в нову політичну еру? Це не стільки політична ера, скільки технічна ера. І просто політичні засоби боротьби залишились ті самі. Використовуються нові технічні засоби впливу. Просто нові технології. 100%. Просто інше питання полягає в тому, що на сьогодні, коли ми говоримо про ці зливи, і звертаємо увагу більше всього на останній скандал, пов'язаний з вироком суду, людини, якою, до речі, судимість погашена, ми постійно забуваємо про інші випадки. Ми забуваємо випадки про політичну відповідальність двох кнопкодавів. Ми забуваємо політичну відповідальність людини, яка обіймала посаду голову комітету, і при цьому не зрозуміло, якими переписками займалася в Верховній Раді. Ми забуваємо те, що не було на сьогоднішній день реакції на злив так само в Телеграмі спілкування декількох депутатів від правлячої фракції, які спілкували стосовно крушування металолому в Кривому Розі. Це є питання, а які мають питання бути відповісти. Задамо зараз Олександру. Пане Олександре, що ви думаєте, наприклад, про цей скандал у Кривому Розі, про за участі вашого колеги Юрія Корявченкова? До речі, цей скандал дуже часто підживлюють і депутати із вашої фракції. Да. Тут треба, так як ви сказали, правильно розуміти, що партія «Слуга народу» – це взагалі перша партія, це зріз суспільства. Тобто у нас є там і вчителі, лікарі, юристи, підприємці. Не так, як раніше, це просто було 450 бізнесменів, які прийшли займатися своїми справами. З приводу цих всіх скандалів, так їх називають, я от прослухав декілька записів з Кривого Рогу начебто. Так, там дійсно схожі голоси на моїх колег, я їх впізнав, але тут питання кримінально-правової ознаки. Тобто я не побачив там ознак злочину, наприклад. Тому що для цього треба провести лінгвістичну і відповідну експертизу, яка встановить, що цей голос належить саме цій особі, і в цій розмові був склад злочину. Тому що от я як юрист і займався велику частину життя дефамаційними спорами, тобто там було таке поняття, що фактичне твердження або оціночне судження. Так от я не побачив в тих, які є зараз аудіозаписи, можливо, будуть ще якісь інші, і будуть там якісь інші факти, про що кажуть. Ну, все конкретних, зрозуміло. Поки що фракція вирішила перевести цей скандал у площину правоохоронну, і, в общем, проведемо фоноскопічну експертизу, побачимо. Потім зрозуміло. Ну, дивіться, всі говорять, щойно пан Богдан сказав, що ми вступаємо все ж таки в нову еру, де будуть діджиталізовану еру ведення української політики. Це, мабуть, не та діджиталізація, про яку говорила ваша, про яку мріяла ваша партія, коли йшла на вибори. Вас вчать взагалі на засіданнях фракції, можливо, як протистояти всім цим пранкерам, розслідувачам, шпигунам, які за вами стежать? Якісь практичні поради дають? Ми, от, до речі, спілкувалися по цій темі з вашим попереднім гостем. І справді він вам є факт. Ні, я вже це знаю, тому що я адвокатом був. І для того, щоб ваш меседжер зараз всім українцям таким секретом ділюся, не взламали, не зробили дубль вашої сім-карти,
користуйтеся просто іноземними сім-картами, яких набагато складніше зробити копії і потім з них написати. З приводу, зараз вся Верховна Рада сидить на іноземних номерах? Ну, така є, на жаль, практика. Мобільні оператори якої країни користуються попитом? Будь-які оператори. Але для того, щоб шахраям було складніше зробити дубль сім-карти, краще робити так. Це в цілях безпеки. Можна я зазирну трошки в вашу кишеню? Вам по зарплаті оплачувати роумінг закордонних операторів? Це сім-карта, вона потрібна тільки для того, щоб зареєструвати месенджер. А, месенджер. Тобто більше нічого не потрібно. Зрозуміло, ну сподіваюся, що там абонплата не дуже потім дорога. Потім отримують смс, ламають Зрозуміло. Канал, наприклад, Телеграм, і потім з нього вам пишуть. Тобто з приводу цього всього також треба встановити. Я знаю, що є записи зараз уже в єдиному реєстрі досудових розслідувань по цим фактам. І після того, коли ми отримаємо офіційну інформацію, ми зробимо принципові рішення на засіданні фракції. Однозначно, я це питання буду контролювати, я вам обіцяю. Зрозуміло. Пане Богдане, з 1 січня має втратити чинність депутатська недоторканність. Так? Але у нас існує низка законів, і ще, звичайно, це не Конституція, ці норми закріплені не в Конституції, але на законодавчому рівні не можна до сих пір проводити слідчі дії щодо народних обранців, заарештовувати їх, наприклад. Як будуть депутати виходити з цього? Ви вірите, що проголосують до 1 січня і всі необхідні законопроекти? Чи буде, як говорить Рябошапка, що буде спиратися тільки на Конституцію, а не звертати увагу на деякі законодавчі акти? Перше, вони не встигнуть, якщо хочуть витримати процедуру, передбачену законом, саме регламентом Верховної Ради. Друге, якщо Рябошапка буде спиратися виключно на Конституцію, він буде порушувати закон. Тому що, я просто поясню, з Конституції прибрали певні гарантії, закріплені на конституційному рівні. Але це не заважає на рівні закону розширювати положення цих гарантій, якими депутати мають користуватися і користуються ними, тому що це абсолютно закон. Суди і Генеральна прокуратура мають на це зважати. І йти в межах Кримінально-процесуального кодексу і закону про статус депутата. Ми можемо зробити висновок, якщо ви говорите, до 1 січня не встигнуть проголосувати ці законодавчі акти. Хотіли б встигли. Тобто з 1 січня поки що депутати, як були недоторканними, так з недоторканними і залишаються. І заяви Рябошапки, мені здаються, в цьому випадку дуже дивними. Тому що депутати продовжують користуватись тим обсягом депутатської недоторканності, який був. Проблема зараз в цьому випадку «Слуги народу» полягає в іншому. В тому, що вони заявили про нову якість політики, але оці питання, розумієте, проблема ж в чому? Це ті два депутати, яких начебто виключили з фракції, вони говорять абсолютно правильно, що застосовуються подвійні стандарти. Їх виключили, а інших ні. Пане чому? Олександре, як ви думаєте, до кінця місяця ви встигнете все ж таки остаточно зняти з себе депутатську недоторканність? Я, до речі, є автором цього законопроекту. Я буду вимагати від фракції. Зараз я знаю, що є політична воля, те, щоб цей законопроект був проголосований і став законом. Тобто це зміна до закону про регламент, це закон про статус народного депутата і до кримінально-процесуального кодексу. Два тижні вас залишилось. В Конституції ми це прибрали, зараз приберемо, підчистимо в інших законах, і у нас не буде касти недоторканих в Україні. Ми це обіцяли, це і ми це зробимо. Підіймалося, тобто чи це ваш зараз проблем? На комітеті вже проголосовано і прийнято за основу цей законопроект. Ми його проголосуємо однозначно. Добре. І це ми в першому читанні його, до речі, проголосували, нам залишилося в другому читанні його проголосувати, він вступить в силу. Добре, вмикайте турборежим з приводу одного законопроекту. Дякую вам за цю розмову. Богдан Бондаренко та Олександр Качер відповідали на мої питання. Дякую вам за це. Дякую. Уже третього «Слугу народу» виключають з фракції. Ним став Роман Іванісов, мажоритарник, що обрався по округу у Рівненській області. Ця історія, на відміну від ситуації з двома іншими слугами, Ганною Скороход та Антоном Поляковим, яких також виганяють, ні в кого не викликає сумнівів. Іванісов взагалі б не потрапив до Верховної Ради, якщо б до виборів була відома вся правда про його біографію. Виявилося, що він був засуджений ще у 90-ті роки за групове зґвалтування неповнолітньої. Самому Іванісову тоді було 17, але він не відсидів і 3 років у тюрмі потрапив під амністію. Судимість уже погашена, а отже, за законом вважається, що людина не засуджена. Однак, насправді ж, вирок був. Сам депутат взявся все заперечувати, коли з'явились перші новини про судимість. Мовляв, це фейк від опонентів, потім призупинив членство у фракції, щоб не ганьбити колег. Тепер голова партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко стверджує, що Іванісов у фракцію вже не повернеться. А сам Володимир Зеленський пообіцяв зробити все, щоб він здав мандат. Ми продовжуємо подробиці тижня, і ось які теми обговоримо з вами далі. Від мільярдів до в'язниці. Коли НАЗК запрацює на повну силу і покаже небо в клітинку посадовцям, які роками обкрадали Україну. 1001 спосіб викрадення квартири. Чому безхатьком може стати будь-хто? І як чорні нотаріуси та ріелтори полюють на вашу нерухомість?
Цього тижня відкрили оновлений міст на лінії розмежування біля станиці Луганської. І це, певно, найбільш переконливий доказ того, що нова українська влада справді змінила політику держави щодо жителів окупованої частини Донбасу. Цей пункт переходу єдиний на всю Луганську область. Щоденно ним користуються близько 12 тисяч людей. Раніше їм доводилося проходити через тимчасові і дуже незручні конструкції. Їх побудували після того, як міст підірвали у 15-му році. Це було дуже складним випробуванням, особливо для людей старшого віку. Про ремонт мосту попередня влада домовлятись не могла або просто не хотіла. Влітку цього року про ситуацію дізнався Зеленський. Ремонт переправи почали у вересні, змогли завершити дуже швидко. Тепер ті, хто користуються оновленим переходом через лінію розмежування, можуть побачити на власному прикладі, що Україна справді дбає про людей. Ми побудували цей міст, побудували дорогу. Скажу вам чесно, що складна робота. Я хотів би подякувати нашим всім військовим, нашим всім групам, які займалися і розмінуванням цієї території, і нашим будівельникам, і нашим автодорожникам, і нашим журналістам, які дійсно працюють на те, щоб показувати, що ми дійсно, наша сторона робить все, щоб допомагати всім українцям, які живуть в Україні. Нарешті Росія повернула Україні кораблі, які були захоплені біля Керченської протоки. До речі, за кілька днів до річниці того нападу. Майже рік у полоні для двох катерів та буксиру виявився непростим. Росіяни вкрали з суден усе, що змогли. Озброєння, електроніку, прилади зв'язку та навіть особисті речі моряків. Вогнегасники, лампи освітлення та унітази. Це справді шокує. І, до речі, саме цього тижня арбітраж у Гаазі почав слухання у справі про порушення Росією імунітету українських кораблів. Володимир Зеленський готується до зустрічі в нормандському форматі. З датою вже визначилися – це 9 грудня. Місце погоджене – це Париж. Та й зміст переговорів теж зрозумілий. Президент України спробує отримати рішення про повне та постійне припинення вогню, звільнення заручників. Нагадаю, сотні наших людей і досі перебувають у полоні на окупованій території Донбасу, у Криму та в Росії. З іншого боку, вимоги Москви теж добре відомі. Це закріплення на постійній основі особливого статусу ОРДЛО та повне виконання мінських домовленостей, так як вони написані, без перегляду. І от саме це дуже обурює частину українського суспільства та політикуму. Дехто виступає проти будь-яких особливих прав для ОРДЛО та проти виконання політичної частини Мінська. Примітно, що серед тих, хто проти найбільше, і соратники Петра Порошенка, хоча саме він і був автором Мінських угод, писав їх особисто. Тож на 9 грудня в Києві вже заплановані і протести. Обіцяють вийти з наметами на Банкову до Офісу Президента напередодні переговорів у Парижі. Акцію анонсували вчора на Майдані. Називають будь-які компроміси капітуляцією. Навіть цікаво, чи піде протестувати сам екс-президент. Ну а що ж на фронті? Там і далі втрати. Сьогодні загинув молодий офіцер. Є й поранені. Далі репортаж з фронту, а саме з Мар'їнки Донецької області. Це головна вулиця Мар'їнки. Їздять машини, ходять люди, працюють магазини. На перший погляд йде нормальне життя. Але варто відійти із цієї точки на 500 метрів, як починається зовсім інша реальність. У цій реальності ходити можна лише у бронежилеті, бо війна тут просто на міських вулицях. Розбиті будинки, окопи прямо на городах. Навпроти буквально за 300 метрів позиції ворога. І він використовує просто базовірську тактику. Ну, за даними розвідки, на позиції наших противників заходять, ну, тобто ходять діти туди, там їм приносять їсти. Ну, виходить так, що вони ними прикриваються. Ну, аби ми не стріляли і не кошмарили їх. Ну, самі стріляють, потім заганяють дітей. Тобто наражають дітей на небезпеку? Ну, грубо кажучи, так. А можете сказати? Або просто орієнтуються, ну, просто знають, що ми по дітям стріляти не будемо, знають, що там діти є. Ось скріншоти з камери спостереження. Дитина та сепаратист на позиції. Бійці не добирають слів. Я в шокі, якщо чесно. Ну, я вам вже перед цим говорив, как бы, що я не вважаю на позиціях, навіть я не жінний ненавісник. Ну, я б навіть сюди жінку не привів, не говоря вже про те, що кормити дітей на позиціях, коли, ну, це війна. Как ни крути, это война. И тут прилетает со всех сторон все, что угодно.
И не дай бог, что-нибудь с ребенком случится. Детей чужих не бывает, вот лично в моем мнении. Неважно, пускай они с той стороны, с этой стороны, они дети. Зараз тут доволі сильний мороз, і на передовій холод просто нестерпний. Та все ж це краще, ніж тумани, які були перед тим. Бо густий туман – це прикриття для диверсантів. Плохо, ну, плохо видимость повышается. Напрягається і в ушному, можна сказати, ракурсі, і в глазному. Ну, плохо видно, не те, що знаходиться 300 метрів відсюди. А за кілька днів ворожий танковий батальйон пробив першу лінію і намагався пройти далі. Саме за такою легендою тут відбулися бойові навчання українських панцерників. Бо розведення розведенням, а лінію фронту потрібно контролювати. Танки підтримують машини піхоти. Попри розмови про відведення відкриття мосту в Станиці Луганській та домовленості про нормандську зустріч, на лінії зіткнення постійно гремлять вибухи. Лише за останню добу ворог поранив 3 наших армійців. З Донеччини Руслан Сміщук, Дмитро Курченко та Валерій Соловчук. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Цієї неділі вибори у Гонконзі. Як вони відбудуться і чи відбудуться взагалі – велике питання. Тому що протести не вщухають. Звісно, це вибори місцевого рівня, проте вже зрозуміло. Вони перетворяться на референдум про ставлення гонконгців до Пекіна. І на цьому голосуванні може бути своєрідний рекорд. Для участі у виборах зареєструвались більше 4 мільйонів людей. Це на 12% більше, ніж на попередніх виборах у спокійному для Гонконгу 15-му році. Ну, а якщо говорити про протести, поліція діє ще жорсткіше, ніж раніше. Але й опір містян еволюціонує. Люди застосовують хитру тактику блокування машин поліції. Використовують лук як зброю та перекривають дороги до Гонконгу. У місті закриті університети, спалахують вуличні сутички. Активісти тиснуть на бізнес, що підтримує владу. Вимоги людей не змінились. Хочуть, перш за все, розслідування проявів насильства з боку поліції та повноцінного самоврядування. А отже, суттєвого обмеження можливостей центральної влади контролювати Гонконг. Пекін поки відмовляється йти на будь-які поступки. Але навіть у Гонконзі ситуація з протестами не настільки страшна, як в Ірані. Там уже сотні загиблих. Країна закрита, навіть інтернет відключили. На вулиці вийшли мільйони людей, чого вони вимагають, розбиралася Анна Філь. Заблоковані дороги, потрощені заправки, охоплені вогнем банківські відділення. Цього тижня бензинові протести сколихнули майже сотню іранських міст. За офіційними даними, загиблих 12. Та правозахисники кажуть, жертв набагато більше. Ситуація дуже тривожна. Найбільше нас непокоїть застосування силовиками бойових набоїв. Надходить інформація, що лік загиблих іде щонайменше на десятки, а за деякими даними навіть на сотні. В Amnesty International заявляють, по мітингарях працювали снайпери. Крім того, іранська влада вдалася до інформаційної блокади. За даними міжнародної організації NetBlocks, яка відстежує кількість інтернет-підключень у різних країнах, протягом 5 днів в Ірані цей показник тримався на нулі. Країна фактично була відрізаною від світу. Тому й побачити, що відбувається в Ісламській Республіці, можна лише з нечисленних кадрів, знятих на мобільні телефони. За передачу відеопротестів іноземним джерелам в Ірані можна потрапити за грати. Водночас державні телеканали транслювали велелюдні демонстрації прихильників режиму. А почалися протести через зростання цін на бензин. Уряд оголосив про це минулої п'ятниці, мовляв, аби були кошти на субсидії для бідних. Загалом паливо в Ірані – одне з найдешевших у світі. На наші гроші літр – 2 гривні, після підвищення – 3. Та крім того, в країні запровадили ліміти – 60 літрів бензину на місяць. Якщо більше, платив двічі дорожче. В Ірані все залежить від цін на пальне. Якщо вони зростатимуть, збільшиться вартість житла і харчів. Рішення уряду завдасть болючого удару людям, надто робітничому класу. Іранці і так живуть бідно. В країні рекордний рівень інфляції та безробіття. Причина – американські санкції. Тегерану обмежили можливості вести бізнес із західними державами. І головне – продавати нафту. А це основне джерело доходів. Через санкції Іран не може закупити обладнання для нафтопереробних заводів і виробляти власний бензин. Тому імпортує його з-за кордону, хоча має одні з найбільших запасів чорного золота у світі. Ми розуміємо, що санкції США не минають безслідно для економіки, але зараз ситуація критична. Людям доводиться заощаджувати на найнеобхіднішому.
То у Вашингтоні кажуть, санкції спрямовані проти влади, щоб змусити Іран відмовитися від ядерної програми. Народний опір режиму аятоли США підтримали. На іранський народ чекає краще майбутнє за умови, що уряд поважатиме права людей, відкине свої революційні гасла і дестабілізуючу зовнішню політику, і поводитиметься як нормальна правова держава. Та залізна рука режиму втримала ситуацію під контролем. Напередодні президент оголосив про перемогу над бунтівниками. Анархістів, які вийшли на вулиці, було небагато. Утім, вони добре організовані й озброєні і діяли відповідно до плану, розробленого сіоністами й американцями. Лідерів протестів пообіцяли заарештувати і покарати. Доступ до інтернету поступово відновлюють. Напруження на вулицях пішло на спад, принаймні поки що. Анна Філь, подробиці тижня, телеканал Інтер. Ви дивитесь подробиці тижня. Ми продовжимо після реклами. Від мільярдів до в'язниці. Коли НАЗК запрацює на повну силу і покаже небо в клітинку посадовцям, які роками обкрадали Україну. Тисяча і один спосіб викрадення квартири. Чому безхатьком може стати будь-хто? І як чорні нотаріуси та ріелтори полюють на вашу нерухомість? Пластик – на історичне звалище. Коли в Україні остаточно зникнуть поліетиленові пакети і чим їх планують замінити? В ефірі «Подробиці тижня» ми знову з вами. Небезпека, яка загрожує кожному. Квартирні шахраї вигадали вже стільки способів привласнити чужу нерухомість, що можна створювати кримінальну енциклопедію. Чорні нотаріуси, ріелтори, банкіри та судді. У схемах зазвичай задіяні десятки людей. Чому безхатьком може стати кожен із нас? Та як убезпечити свій дім, розбиралась Олена Зоріна. Ольга Миколаївна вже місяць не може потрапити у свою двокімнатну квартиру. Ми 5 чи 6 чоловік мордоворотами і в хату та саме я ворвалися і там розговарювали із моєю невісткою. Мене тут ці люди в хату не пустили. Виявилося, це представники банку, а її житло в заставі. Квартиру пенсіонерка придбала 20 років тому. Заплатила тоді 4 тисячі доларів. А згодом з'ясувалося, документи підроблені, а вона – жертва аферистів. Всім хазяїв іде на цю квартиру. Шахрая засудили, на його рахунку півсотні подібних афер. Однак до цього він устиг взяти кредит у банку під заставу квартири Ольги Миколаївни. Відтоді жінка доводить свою правду у судах. І що робити наразі, не знає. У багатільню піти, чи куди я повинна піти? Жертвою квартирних аферистів може стати будь-хто. Під прицілом насамперед квартири, що тривалий час стоять порожніми, господарі яких за кордоном або у відпустці. А також самотні люди, асоціальні чи ті, хто мають борги за комуналку. Люди, які зависимі від алкоголю, люди, які зависимі від наркотиків, складними судьбами, які попадають під психічний вплив. Розвідка в них налагоджена, будь здоров. Земельні ділянки, дачі, квартири і будинки переоформлюють будь-що. Чим дорожче об'єкт, тим вишуканіша схема. Ось одна з останніх. Квартири передаються у власність, в уставний капітал товариства з обмеженою відповідальністю. Майно передається лише актом прийому-передачі. Власник може навіть і не знати. В схемі мають бути учасниками нотаріуси або реєстратори, оскільки в даному випадку ми кажемо про підроблення підпису власникам. Чорні нотаріуси, ріелтори. У схемах зазвичай задіяні десятки людей. І убезпечити себе неможливо. Сховати документи за 10 печатками та замками – теж не варіант. Навіть найнадійніший сейф не врятує від шахраїв. Підробити за бажання можна все – від звичайнісіньких довідок до більш серйозних документів, довіреностей, дарчих свідоцтв на право власності і навіть паспорту. Чим складніша схема, тим дорожчі й документи. Подібна послуга коштує десь в районі від 2 до 5 тисяч доларів, в залежності від об'єкту нерухомості. От територія моєї дачі. Почти 8 соток. Вже рік військовослужбовець Леся Черниш намагається довести, що дача, яка дісталася їй у спадок від дідуся, справді її.
Ключі у мене є. Юридично я не маю права сюди заходити. Будинок і земля у межах столиці виявилися ласим шматком для шахраїв. Вот, это договора о том, что дача принадлежит мне, на дом, на землю. Такие же есть документы и у других лиц, которые считают себя якобы власниками. Її дачу аферисти встигли перепродати двічі. Про все це жінка дізналася випадково від сусідки, яка помітила масштабні перетворення на ділянці і зателефонувала. Говорить, у тебе горить великий костер на участке. Я говорю, что нет, я нахожусь дома с детьми, позвонила мужу. И когда мы приехали на участок, мы обнаружили группу людей, которая там ломала полностью майно мое, палили мои же вещи на участке. На мой вопрос был, который задан им, кто вы такие, один из них сказал, я власник. Шахраї поводилися зухвало і навіть погрожували. Когда я начала фотографировать номера машины, машины этих людей, которые были там, один из них, который типа властник, подошел мне и сказал, если, не дай бог, эти фотографии всплывут в соцсетях или же где-то на каких-то интернетах, говорит, ты подумай, хорошо, у тебя есть двое детей, которые ходят, и назвал номер моей, ну, школы детей. Це стало можливим через фальшивий паспорт, підозрює Леся. Вони підділили серію, номер паспорта, підпись підділили. У підробці інша фотокартка. Не зазначено, що жінка заміжня. Під час укладання угоди з затвердженням нотаріуса начебто була і власниця цього паспорта. Теж Леся Черниш, хоча й інша. В этот день, когда была сделка, я была на службе. Як таке стало можливим, розпитуємо в експерта, і той шокує. Ані підробленого паспорта, ані двійника власниці не було. Скоріше за все, що була використана просто скан-копія. Самого паспорту взагалі не було. Тобто до нотаріуса паспорт не приносили. І у нотаріуса власника або особи, підставної особи, теж не було. Була домовленість з нотаріусом про цю угоду. Ціна виготовлення буде порядка 50-70 доларів. Дачні рейдери зазвичай працюють над кількома об'єктами, тому і потерпілих може бути не один десяток. Вони роблять там 10 об'єктів і закладують витрати, що 2-3 об'єкти повернеться господарям, а інші остануться. Схема стара, як світ, каже наш експерт, і злочинці на ній ще й зекономили. Дані зведені з різних структур, з різних відомств. Оборудка обійшлася шахраям. Десь порядка 3000 доларів. За інформацією наших джерел, один із нотаріусів, який засвідчував угоду, входить до негласного списку так званих чорних нотаріусів. Їх у столиці близько 20. У реєстрі судових рішень його прізвище доволі популярне. Фігурує у понад 60 різноманітних справах, зокрема й кримінальних. І всі вони стосуються оформлення нерухомості. Але попри це він досі працює. Офіс в одному зі спальних районів столиці. Прямую до нього. Але поговорити вдається тільки з помічницею. Ну, він зараз на виїзді, не знаю, куди він буде. Чи був нотаріус у змові з шахраями, довести це доволі складно. Нотаріус завжди може закритися статтею 8 закону про нотаріат. Це таємниця, таємниця вчинення угоди. І якщо сторони не захочуть розкрити, хто був учасниками і якісь підробиці даної угоди, то відповідно нотаріус може відмовитися на цій підставі давати будь-які пояснення. І навіть якщо щось і скаже, йому мало що загрожує. Будь-яка схема без якихось там криш чи в певних силових структурах, які мають контролювати цю діяльність, не відбувається. А несе відповідальність за справжніх документів людина, яка подає ці документи. Нотаріус тільки оцінює відповідність. У Лесі Черниш є шанси довести, що вона справжня власниця. Однак на це можуть піти роки. Якщо воно по закону приналежить мені, то я готова за це боротися до останнього. Тож чи буде в цій історії хеппі-енд? Побачимо. Олена Зоріна, Олена Бринза, Оксана Сергієнко, Сергій Килимник, В'ячеслав Фролов і Володимир Кувакін. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Майже 5 мільярдів гривень – це сума зловживань
що переросли у підозру екс-нардепу Денису Дзензерському. НАБУ звинувачує його у недостовірному декларуванні своїх статків, приховав фінансові зобов'язання перед банками. І хоча сума вражає, повторю ще раз, майже 5 мільярдів гривень, ситуація все одно типова. Сотні чиновників та депутатів роблять приблизно те саме. Ховають майно, реальні заробітки та фінансові зв'язки. Відшуковувати усі такі зловживання повинен спеціальний державний орган НАЗК – Національне агентство з питань запобігання корупції. Саме в його управлінні – реєстр електронних декларацій посадовців. Однак журналістам поки вдається знаходити у десятки разів більше зловживань, аніж спеціалістам НАЗК та НАБУ. У чому ж проблема? Та коли НАЗК запрацює наповну? І на Томі нашукала відповідь. Елітні будинки, дорогі подарунки та небачена розкіш. Рівно 3 роки тому бідні українці вперше побачили, як живуть їхні багаті слуги. Народні депутати, судді та чиновники різного рангу. Останні здали свої нульові е-декларації. Ми побачили ці там маєтки, гроші, золото, ну і всі неймовірні статки, там мощі святі і так далі. Я навіть собі уявити не можу. Яка це кількість грошей? 700 мільйонів готівки, що було задекларовані Дубневичем. Або десятки тисяч квадратних метрів нерухомості. Логічно було, що наступний крок був звідки, як, чи на легальні доходи ці речі всі були акумульовані. Та наступний логічний крок так і не настав. Реально декларації ніхто не перевіряв. Ні першого року, ні другого. У 17-му році через зрив перевірки Україна навіть втратила транш ЄС на 700 мільйонів. І винне у провалі насамперед одне відомство – Національна агенція із запобігання корупції. Там плюс-мінус за 2 роки перевіряли, що 600 з копійками декларацій, маючи мільйони. Орган є непрацюючим. Тому є багато причин. Головна з них, як на мене, це неадекватний політично залежний менеджмент цього органу. Як наслідок, жодного провадження, яке б завершилося результатом. Та сподівання на зміни все ж є. Парламент ухвалив рішення, обіцяне політичними гравцями ще до виборів. Агенцію перезавантажили. Тепер це вже буде не колегіальний орган, як раніше. Всі повноваження матиме лише керівник структури. Вже немає колегіальності, вже немає п'ятеро. Вони не можуть перехресно показувати пальцем один на одного. І буде людина, яка політично відповідальна за роботу НАЗК. Зараз якраз триває конкурс на цю посаду. Та чи є охочі одноосібно взяти на себе всю відповідальність? Ми питаємо у членів конкурсної комісії. Є такі люди. Чесно вам скажу, що були такі побоювання. Чи будуть охочі подаватися на конкурс? Ну тому що ви абсолютно праві. По-перше, попередня слава НАЗК. Всі оті зрадоперемоги, незапуски декларацій, неперевірка політичних партій, викривачі, які виходили з інституції. Ну, тобто, там, скажімо так, негативної слави ще надовго вистачить. Сьогодні стало відомо, що до комісії надійшло 32 заявки. Переважна більшість кандидатів – це кияни. Передовсім це юристи й науковці. Краще мають обрати у грудні. Нам треба, щоб майбутній керівник запустив агенцію і її роботу. Всі повноваження він для цього буде мати. Вони вже є в зміненому законі. Питання – обрати людину, яка а. захоче це зробити, б. матиме компетенції це зробити і, найголовніше, не злякається це зробити. Попереднє керівництво давно зажило скандальної слави. Їм закидали саботаж, повільну та вибіркову перевірку декларацій, політичну залежність і некомпетентність. Було навіть безпрецедентне преміювання самих себе при цілковитій бездіяльності. Ба більше, екс-очільниці Наталі Корчак самі оголосили підозру через незадекларований автомобіль. Уявіть нонсенс, коли особа, яка має очолювати орган, що безпосередньо займається виключно там електронне декларування, порушує норми, прямі норми цього електронного декларування, не внісши туди відповідне майно. Зараз у системі більше 2 мільйонів декларацій чиновників і депутатів. І це буде завданням номер один для нового НАЗК. Ресурси для перевірки є. Було б бажання. Це буквально питання декількох днів. Перевірити всі декларації. Вони не вручну мають перевіряти. Перевіряє система, порівнює декларацію, порівнює з офіційними реєстрами. Нехай би навіть розпочали там з декларацій, що були останні подані за 18 рік. Та якщо декларації чиновників подаються в електронній формі, то зі звітами політичних партій інша картина. Просто в 2 словах уявіть собі тонни вантажівки фізичної паперової звітності, які звозяться до НАЗК,
які публікуються лише в PDF на читабельному машинному форматі. Хоч і мізерні, але все ж результати роботи НАЗК таки є. У деклараціях депутатів минулого скликання агенція знайшла недостовірних даних на майже 90 мільйонів гривень. Більше того, НАБУ зараз розслідує одну з найгучніших справ – про 4 мільярди, які забув задекларувати екс-депутат Денис Цензерський. Поки він був депутатом, а генпрокурором, пробачте, був Луценко, то проблем в нього не було, хоча справі цій більше 2 років. Тільки людина позбулася депутатського імунітету, одразу дотягтись до нього можна було. А мова йде про 4 мільярди незадекларованих зобов'язань перед банками. 4 мільярди гривень, друзі. Суттєво проливають світло на статки українських чиновників і журналісти-розслідувачі. Нещодавно стало відомо про геть небідне життя чинного нардепа Олександра Дубінського. За душею колишній журналіст має 24 квартири та 17 автомобілів. Мама любить скорість. Любить скорість. Щоправда, питань до нього правоохоронця бути не може. Все це набуте ще до депутатського життя. Декларацію Дубінський обіцяє подати навесні. Я щиро сподіваюся, що НАЗК – спеціально створена інституція. Робитиме це, ну, якщо не краще, то точно в більших масштабах, ніж це роблять зараз журналісти. Ну, бо ми не платимо журналістам, а от НАЗК податками ми платимо. І це їхня робота – перевіряти декларації. А перевіряти буде кого. Цьогоріч до парламенту зайшли сотні нових політиків. Та й депутати, які програли вибори, все ще зобов'язані подавати звітність про доходи, так звану дембельську декларацію. А ще НАЗК розсекретить звіти військових прокурорів і співробітників СБУ. Інна Томіна, Василь Мінавщиков, подробиці тижня, телеканал «Інтер». Він у владі найдовше серед усіх у своїй країні та може стати першим, хто пересяде з прем'єрського крісла на тюремні нари. Голова уряду Ізраїлю під загрозою засудження за корупцію. Що ж такого наробив Бен'ямін Нетаньяху? Давайте подивимось. Отже, рішення ухвалене. Після тривалих консультацій і сумнівів юридичний радник уряду, головний адвокат держави дозволив висунути прем'єр-міністру Бен'яміну Нетаньяху звинувачення. Я повідомив адвокатам прем'єр-міністра про моє рішення висунути йому 3 звинувачення. День, коли генеральний прокурор ухвалює рішення про звинувачення прем'єра в тяжких злочинах, є важким і сумним моментом для ізраїльської політичної системи. Звинувачення висунуть одразу у 3 справах. І всі вони доволі тяжкі. За 2 пунктами у підриві суспільної довіри до державної влади. 3-й пункт, найсерйозніший, це звинувачення в отриманні хабара, тобто у корупції. 7 років тому за подібною справою його попередник Ехуд Ольмерт опинився за ґратами. Тепер головна інтрига – піде прем'єр з посади чи ні. Є цікава деталь. Коли судили Ольмерта, голова парламентської опозиції Нетаньяху заявив, людина із подібним звинуваченням не має права очолювати державу. Зараз же прем'єр-міністр Нетаньяху говорить прямо протилежне. Це наш останній і рішучий бій. Приблизно так формулює своє ставлення до питання прем'єр. Усі справи Нетаньяху вважає політичним замовленням і закликає своїх прихильників боротися за демократію. Я не дозволю брехні перемогти. Я і надалі керуватиму країною згідно із законом, із відповідальністю, відданістю і турботою про безпеку і майбутнє всіх наших громадян. В Ізраїлі немає такого закону, який би змусив чинного прем'єра піти у відставку у разі висунення звинувачень. Тож процес його усунення від влади може затягнутися мінімум до літа. Він має недоторканність і поки вона є, передати справу до суду не вийде. Дальше ще інтересні. Будуть в случае, если его не лишат прикосновенности, то его противники подадут в Верховный суд с целью, чтобы суд сказал, невозможно не лишить его неприкосновенности. В случае, если его да лишат неприкосновенности, Биби подаст в Верховный суд и скажет, отмените это решение. Уся ця юридична криза збіглася із кризою політичною. В Ізраїлі майже рік немає уряду. 2 вибори закінчилися нічим і найближчим часом, найімовірніше, оголосять 3-й за рік. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці тижня, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Обшуки в Одесі. Оперативники СБУ, Держбюро розслідувань та представники прокуратури прийшли сьогодні до мерії, розбираючись у справі про привласнення 100 мільйонів гривень. Ну, а міський голова Геннадій Троханов тим часом раптово потрапив у лікарню. Чому ж захворів одночасно з обшуками? Як вкрали гроші та що знайшли правоохоронці? Розбирався Андрій Анастасов.
Співробітники СБУ та прокуратури зранку прийшли з обшуками до одеської мерії, і поки вилучали документи, у місті прогреміла ще одна новина. Мер Геннадій Труханов госпіталізований. Сам він згодом у Фейсбуці пояснив, напередодні його екстрено прооперували. Каже, це пов'язано з його спортивними заняттями. Почувається добре, проте яка саме була операція, не уточнює. Видать, чрезмірне заняття спортом дали свой результат, к сожалению, отрицательный. Мне пришлось прислушаться к мнению врачей и экстренно сделать определенные медицинские процедуры. По обіді про обшуки в мерії вже нічого не нагадувало, а в СБУ повідомили. Слідчі дії відбувалися у справі щодо привласнення майна шляхом зловживання службовим становищем. Мовляв, посадовці міськради та комунального підприємства за допомоги хитрої оборудки заволоділи коштами міського бюджету. Встановлено, що посадовці у змові з комерційними структурами привласнили майже 100 мільйонів гривень під час погашення кредитної заборгованості перед комерційним банком. Згодом ситуацію прокоментували і в Генпрокуратурі. Проблема була пов'язана з тим, що було створено фактично штучний борг, за який чиновники одеської мерії пропонували розплатитися одеситам. І компанії, які викупили борг, вони афілійовані чи пов'язані з чиновниками одеської мерії. Зауважимо, що останні кілька років навколо одеської мерії постійно відбуваються корупційні скандали, тому нинішні обшуки не стали сенсацією. Втім, звучала і версія, що дії правоохоронців можуть бути політично мотивованими. Якщо є нарушення закону, за них мер, руководство мерії, має понести відповідальність. Якщо цього немає, то, опять же, власть не должна это использовать с точки зрения политического давления на мэрию и, скажем, с точки зрения подготовки к будущим местным выборам, которые состоятся в 2020 году. Очень не хочется, чтобы в результате этого противостояния пострадали люди, работающие в городском совете, которых, как бы, возможно, могут использовать в качестве стрелочников. Отже, треба дочекатися, що з цього приводу думає сам Геннадій Труханов. Він уже заявив, що в понеділок вийде на роботу. Андрій Анастасов, Лариса Зубенко, Ігор Міханошин. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер», Одеса. Але це ще не всі новини з Одеси. Там вже майже добу закритий аеропорт через інцидент, що стався з бортом турецьких авіаліній. Він прямував зі Стамбула. У літака зламалася передня стійка шасі під час приземлення. Погода була дуже складною, потужний боковий вітер. Усіх пасажирів борту евакуювали. Однак прибрати літак швидко не змогли через ті самі штормові умови. Довелося скасувати або відкласти десятки рейсів. Українським поліетиленовим традиціям настає кінець, і кульок із кульочками може назавжди зникнути з осель. Депутати у першому читанні ухвалили законопроект, який обмежує використання пластикових пакетів, щоправда, з 2022 року. Тож, яку альтернативу пропонують, яке покарання світитиме порушникам і як такі економи працюють в Європі? Про все це Феруза Бегматова та Олена Абрамович. Потому что кроватки распаковали и куча гофрокартона, вот. І все привозиться на переработку. Це модель та акторка Аня Грейсь. Повідомлення для своїх підписників у соцмережі вона записувала на столичній станції сортування сміття. Сюди вона регулярно здає непотріб на переробку. Останній візит не відклала навіть через перейми. Я позвонила своєму врачу, спросила, тренувальні та схватки чи настоящі. Він говорить, ну, скоріше всього, настоящі, їдь в роддом. А у мене вся машина в мусорі, там все загрузила вообще, повністю вся забита. Думаю, ну я тут уже рядом, мені тут 5 минут під'їхати, уже здати этот мусор і зі спокійною душою вже їхати в роддом. Поздавали, посортировали, приїхали в роддом, говорять: "Ні, це не тренувальне, це рожаєш". Все, положили. Операція чоловік. Тіму лишень 3 тижні, але і він уже екомалюк. Приміром, носить спеціальні підгузки, которые разлагаются в окружающей среде. Они чуть подороже обычных. Загалом, екоактивне життя акторки організоване так.
Здесь у меня две коробки, в которые идет весь мусор, который я предварительно высушила, вымыла. Сжечь стоит денег. Это 100 гривен за большой пакет. Вот он как раз где-то литров 60. Также у меня настроен регулярный платеж. 100 гривен в месяц я плачу на поддержание станции. А во второй бак у меня идет все, что идет на переработку. Это стекло, пластик твердый. Та головним і водночас найлегшим кроком Аня Гресь вважає зменшення використання поліетиленових торбинок і натомість пропонує альтернативу. Это мои пакетики, в которые я складываю фрукты и овощи в магазинах. Я в Инстаграме это все постила, там одна мамочка молодая написала, конечно, когда у тебя будет ребенок, ты будешь выбирать поесть или попить чай, или помыть эту бутылочку. Но тем не менее, вот сейчас ребенок у меня есть. Я продолжаю это делать, и вот мы на прошлых выходных тоже отвозили на сортировку. Все возможно, было бы желание. Але таких, як пані Гресь, в Україні одиниці. Тож тих, у кого бажання поки що не виникло, вирішили мотивувати на законодавчому рівні. Депутати в першому читанні ухвалили законопроект, згідно з яким із 2022 року поступово обмежуватимуть використання пластикових пакетів. Вони мають зникнути з магазинів, інакше продавцям виписуватимуть штраф. Щоправда, поза законом буде не весь поліетилен, а лише так звані маєчки. Та чи готові українці від них відмовитись? Чтобы были, чтобы не было их. У нас пакетики бумажные. Та це ж жах, кошмар. Це ж вообще на озеро піди, подивіться, що там робиться. Мене в прошлом году, по-моему, там інтерв'ю брали тоже по поводу этих пакетов. Я вообще дворником работаю. Представляете, оце мені оце убирать його. Вітер мені на деревах іде, хоче його тіліпається, висить. Та все ж говорити, це не сміття сортувати. Ні, просто щоб в кармані не нести. А так в мене нема, що з собою носити тряпчани. Я ж не вийшло в мене, щоб я... Взагалі проти, звісно, проти всього. А поки в Україні екосвідомість лише пробуджують, у Бельгії активність – це тренд. Пластикові пакети заполонили простір. Вони скрізь у морі, в лісах забруднюють природу. І з цим треба щось робити. Такий підхід у Бельгії давно. 2 роки тому використання поліетиленових пакетів обмежили і на законодавчому рівні. У магазинах одягу безкоштовно, кульки більше не видають. А торбинки з тканини стали модним аксесуаром для шопінгу. У суботу я ще й ношу з собою багато маленьких торбинок для овочів. Сьогодні не брала, але у вихідні, коли купую більше, обов'язково. Але я не найкращий приклад. Тут є такі, хто навіть носить скляні ємності для риби. На базарах з'явилися паперові пакети, можна побачити і пластикові. Та зазвичай це біопластик, вироблений наполовину із вторсировини та придатний для компосту. Але я витрачаю їх дедалі менше, я б сказав, наполовину менше, ніж раніше. І ми намагаємося не пропонувати такі пакети. Але, звісно, завжди знайдуться люди, які просять, і ми мусимо дати. Біо та паперові пакети, звісно, коштують дорожче, ніж звичайні поліетиленові. Іноді в рази. Тож основні витрати внаслідок зміни законів на плечах продавців. Перший рік після заборони ретейлерам дозволяли використовувати залишки закуплених раніше пакетів. І поки що порушників не карають. Не думаю, що хтось це контролює. Принаймні, я ніколи не бачив контролерів. Такий підхід вважається більш ефективним. Не через покарання, а шляхом усвідомлення необхідності обмежень. Необхідно лише 5 секунд на виробництво пластикової соломинки. І скільки ми нею користуємося? 5 хвилин? 10 максимум. І потім потрібно 500 років, щоб вона розклалася. Нам слід відмовитися від таких речей. Є альтернатива. І хоча пакет із пакетами – це невід'ємний атрибут, який крізь роки об'єднує родини, варто нарешті наважитись на зміни. Адже викинуті торбинки потрапляють або на смітник, де, до речі, ще жоден пакет у світі не встиг розкластися, а їх випускають із 50-х років, або ж в океан, де утворюються пластикові острови, через що тисячі тварин гинуть. Фіруза Бегматова, Олена Абрамович, Євген Камінський. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Нарешті з'ясувалося, чого ж вимагає МВФ від України. Ключовий пункт – ухвалення закону, який унеможливить повернення колишнім власникам тих банків, що перейшли в управління держави. Ухвалити ці норми законодавці мають до нового року. А це означає лише за 2 пленарні тижні, які залишились. Інші вимоги кредиторів влада вже виконала. Державний бюджет на наступний рік затверджений, скажімо так, дуже консервативно, без роздутих видатків. А ще влада гарантувала незалежність Національного банку. Отже, доля траншів у руках
народних депутатів. А от що з того буде народу та яких ще рішень влади потребує не стільки МВФ, скільки, власне, економіка країни? Давайте поговоримо про це з нашою гостею Оксаною Продан, відомою економісткою в нашій країні. Пані Оксано, як завжди, радий вас бачити. Дякую, що знайшли час. Доброго вечора. Ну, ваш прогноз. Урядовці та депутати цього року встигнуть до кінця року зробити все, щоб все ж таки отримати транш від Міжнародного валютного фонду? Ну, я думаю, що на даному етапі до кінця цього року все, що могли, вони вже зробили. Закон по банкам вони проголосують, я в цьому практично не сумніваюся. Питання по землі в першому читанні проголосували, тому що насправді ж ринок землі – це теж одне з питань. І це для мене велике питання, але я думаю, що все-таки черговий транш піде, і про землю будемо говорити надалі вже в продовженні роботи з МВФ. І ще одне питання, яке так само під питанням для мене – це ринкові ціни на газ. Це теж обов'язкова умова. Земля і ринкові ціни на газ – це те, що, мені здається, буде тяжко проходити. Якщо ви вже заговорили про земельну реформу, ваше до неї відношення, відповідний законопроект вже в другому читанні обіцяли також проголосувати до кінця цього року. Як ви вважаєте, чи вистачить голосів? Та які правки, на вашу думку, обов'язково потрібно внести в цей закон після першого читання? Я думаю, що в цьому році вони цей законопроект про землю не проголосують, тому що насправді, навіть не говорячи про іноземців, про яких зазвичай говорять, не говорячи про обсяг той землі, який має йти в одні руки, для мене самим важливим в цьому законопроекті повинно бути захист права власності тих людей, які сьогодні мають паї. Тому що насправді сьогодні реєстри, вони зовсім не захищені від внесення змін. От сьогодні в ефірі у вас в програмі було про те, як квартири крадуть, рейдерять. Так само можуть рейдерити і земельні ділянки. Будь-яку власність, до сьогодні зрозуміло. Паї не крадуть і не змінюють дані в реєстрі тільки тому, що є мораторій. Тому що не може бути поміняний власник. Що буде, якщо не забезпечити право власності для пайовиків, в першу чергу? Оце величезна проблема. І мені видається, що це перше, що повинно бути зроблено, це захистити право власності простих людей, які сьогодні є власниками земельних ділянок. І друге, якщо не буде цього захисту права власності, що через реєстр, що через судову реформу, жоден незалежний інвестор так само в Україну не прийде. Але якщо ви говорите, що до нового року не проголосують, то де гарантія, що проголосують наступного року? Там монобільшість може, в принципі, і не проіснувати ще кілька місяців. Ну, знаєте, якщо для нас важливо щонебудь, або для них важливо щонебудь, аби проголосувати, то це одне питання. Якщо вони декларують ті самі речі, які хочуть зробити, і хочуть реально запровадити ринок, а не роздати, продати, дати можливість комусь вкрасти через реєстри, то це інше питання. Але в будь-якому випадку я знаю, що зараз по всій Україні фермери працюють з мажоритарниками, вони зустрічаються, знаходять їх, пояснюють, що за це голосувати не можна. Тому я думаю, що робота над проектом ринку землі ще буде достатньо сильна. Мінекономіки відправило на приватизацію сотні державних підприємств. За вашою оцінкою, чи правильно робити це саме зараз? І чи допоможе це з боротьбою у корупції у держсекторі, ну, як про це говорить влада? Ну, в Україні сьогодні 3600 там з хвостиком державних підприємств. З них працюють тільки 1600. 2000 підприємств де-юре є, де-факто їх нема. Причому це цифра цього року, минулого року, уряду Гройсмана, уряду Яценюка. І декларації про приватизацію були, але до сих пір ці 2000 підприємств не закриті. То я вважаю, що процедура мала би бути така. Спочатку 2000 підприємств, які, можливо, в них на балансі є. Неліквідні. Неліквідні, да? Тобто спочатку треба вирішити питання з ними. Їх просто закрити або за безцінь навіть, якщо. Але закрити, ліквідувати їх як клас. Залишиться 1600. З них продавати тільки неприбуткові. Те, що складно державі вести, те, що не може держава чим управляти. А далі вже дивитися, що куди йти. Тому що мова йти... Вам не здається, що насамперед розберуть ласі шматки? А неліквід залишиться на балансі держави? Знову ж таки, зважаючи на те, що ці неліквіди тягнуться вже принаймні з 2014 року, тільки декларуються, але ніхто їх не закрив, то, напевно, все-таки бажання таке може виникати. Але, знову ж таки, якщо говорити про те, як воно повинно бути, спочатку неліквід, потім збиткові, і тільки потім дивитися про ті, які і так сьогодні для держави є прибутковими. Як роботу Верховної Ради за перші місяці оцінюєте? Чи могли вони зробити більше? Куди ще більше? І якщо говорити про прийняті законопроекти, ну вони ж хотіли більше. Ну чи могли, не знаю. Якщо говорити про якість прийнятих законопроектів, чи є те, що не варто було ухвалювати? Ну, саме головне, в чому звинувачують діючу сьогодні Верховну Раду, це в тому, що народні депутати не читають законопроекти. В минулій Раді так само говорили, що народні депутати не читають законопроекти. Але було декілька людей, декілька десятків людей, які читали.
мені здається, що коли депутати голосують смішні іноді навіть законопроекти, про які потім пишуть меми в мережах, то це не є добрим показником. В першу чергу, про що не треба було голосувати, це, звичайно, проти ФОПів. Я не можу про це зараз не сказати. Мільйон підприємців сьогодні не розуміють... А я б у вас і запитав все одно. Мільйон підприємців сьогодні не розуміють, як вони будуть працювати завтра. При тому, що насправді жодних позитивних змін цими законами для економіки вони не зроблять. Так, ці закони допоможуть великому бізнесу, ці закони допоможуть монополізувати частину якихось ринків, але я впевнена в тому, що все одно прийдуть до цього сьогоднішня більшість в парламенті і внесуть зміни до них. Ну, а як тоді знайти той баланс, щоб і бороти, і виводити підприємства з тіні, наповнюючи тим самим бюджет, і не розорити наш середній бізнес? Є така золота середина? Однозначно, є золота середина, є багато досліджень, де саме є такі місця, де можна взяти гроші. Митниця, яка останні місяці знизила надходження до бюджету. Чому? Тобто є, напевно, там та контрабанда, чи як воно там мало би називатися. Надходження до бюджету знизились. Митниця – це раз. Друге – це той самий бурштин і гральний бізнес, про який вже все переговорили, але я поки що так і не бачу законопроєктів цих, які би мали бути, хоча б в залі. Їх немає. Офшори, площадки. Тобто, насправді, по великому бізнесу, якщо пройтись, то є багато де, насправді, забезпечити доходи до бюджету. Але поки що законопроєктів, які би вирішували ці питання, в зал не виносять. Ну, рецепти відомі вже давно роками, а ніхто дійсно нічого поки що по їх реалізації не робить. Я дякую вам за цю розмову. Оксана Продан, відома економіст, відповідала на мої питання. Роботу нової Верховної Ради під час першої сесії прокоментували і в парламентській опозиції. Ось що Юрій Бойко сказав про діяльність депутатів та правлячої партії, а також про завдання для парламенту на останні два пленарні тижні в цьому році. Ну, вообще-то понятно, что собрались абсолютно случайные люди, и практически они не понимают даже, за что они голосуют. Это было особенно видно на голосовании за так называемый закон о рынке земли, когда депутаты правящей монобольшинства, они не понимали, за что они голосуют и какую опасность они несут вот, принятием этого закона в нашу страну. И я убежден, что эти скандалы будут только нарастать, потому что подбирался состав хаотично, и люди, которые собрались, сейчас называют себя депутатами Верховного Совета, в большинстве своем не понимают тех задач, которые перед ними стоят. Они не понимают, что надо работать для людей, они просто тупо нажимают на кнопки, как им говорят. Но на самом деле мы видим, что шел вал законов. Я могу привести статистику. Было рассмотрено за это время 126 законов от правящего большинства. Только 4 законопроекта нашей фракции, 4 законопроекта «Батьковщины» и по 2, по-моему, законопроекта от других фракций. То есть они полностью монополизировали вот это пространство. Но самое страшное даже не в этом, если бы принимались законы, которые ждут люди, дай бог. А на самом деле просто занимались администрированием Верховной Рады. Впереди пускали законопроект, скажем, от уменьшения количества депутатов, снятия неприкосновенности. Ну, те, которые нравились людям. А сзади шли паровозом шли 10-12 лоббистских законопроектов, которые отрабатывались грантоедами в интересах международного финансового капитала. Вот это самая большая беда, это уже видят все. Поэтому мы крайне недовольны работой Верховного Совета в таком виде. И будем принципиально ставить вопрос перед началом следующих пленарных заседаний. Я считаю, что мы должны сконцентрироваться и помочь пройти встречу в нормандском формате и в этом отношении поддержать действующего президента, чтобы эта встреча прошла и открыла путь к миру, чего хочет вся страна. И законопроекты нашего авторства по продлению и закона об особом статусе, потому что 31 декабря уже на носу и завершается действие этого закона, и по изменению в Конституции по тому, чтобы этот закон об особом статусе работал, и был фундаментом для дальнейшего продвижения вперед к миру по Минским соглашениям. Я считаю, что все политики должны поддержать в этой ситуации действующего президента для того, чтобы он вернулся с конкретным планом установления мира в стране и возвращения территории людей назад в Украину, восстановления нашей территориальной целостности. Вот на это должны быть направлены все усилия политиков. Мы со своей позиции, понятно, это поддержим. И хочу, чтобы все ощущали ответственность за
завтрашний день и поддержали тоже. Темна конячка. В американських передвиборчих перегонах можливий несподіваний поворот. Адже серед демократів, поряд із політичними важковаговиками, такими як Джо Байден, усе активніше набирає бали кандидат, ну, геть не схожий на інших. Значно молодший, без досвіду великій політиці, та й до того ж перший в історії країни відкритий гей, який балотується у президенти. Чим же Піт Буттиджедж так зацікавив американців, що з мера маленького містечка став політиком національного масштабу. Наш журналіст Дмитро Ановченко розбирався із цим питанням і поговорив із прихильниками людини, яка може очолити США. До їхніх облич усі звикли, їхні меседжі відомі, а відповіді передбачувані. Старе покоління американських політиків у фокусі уваги вже не одне десятиліття. Байдену 77 років, Елізабет Уоррен нещодавно виповнилося 70, вічно другому Берні Сандерсу 78 стукнуло. І на цьому тлі бадьорих політичних пенсіонерів геть інакше виглядає 37-річний Піт Буттиджедж. Навчався в Гарварді, другу вищу здобув в Оксфорді, знає 6 мов, служив у розвідці ВМС США, працював у провідній консалтинговій фірмі, а зараз мер невеликого провінційного містечка Саутбенд у богом забутій Індіані. Ревний християнин і відкритий гей. Камінгаут зробив 4 роки тому, а торік уклав шлюб із Честоном Глезманом, вчителем місцевої школи. Отже, це перший в історії країни кандидат у президенти, який щиро заявляє про свою орієнтацію. І водночас перший кандидат міленіал поруч із бувалими суперниками. Яскравий і харизматичний, щоправда, не всі можуть вимовити його мальтійське прізвище. Піт Буттиджедж. Піт Буттиджедж. And we have Mayor Pete Buttigieg. Sorry. Pete Buttigieg. Buttigieg. Sorry. Yeah. Pete Buttigieg. Mm-hmm. Сам він, розуміючи проблему, просить називати себе мер Піт або навіть просто Піт. І це спрацювало. Наклейки з написом «Вашингтон за Піта» зараз і на бамперах машин, і на вітринах магазинів. Теледебати цього тижня ми дивимося разом із прихильниками просто Піта. Його появу на екрані зустрічають оплесками колег-демократів старшого покоління свистом і діляться з нами, чому так налаштовані. Він з усіх них найбільш приземлений, найближчий до реальних проблем і не встиг попрацювати у Вашингтоні і втратити зв'язок із пересічними людьми, тож трудитиметься не для себе, а для них. Нам просто потрібен той, хто об'єднає, той, хто знову склеїть цю країну, та й світ склеїть. Те, що відбувається зараз в Америці, жахливо. Як громадянин, я глибоко ображений тим, що робить адміністрація Трампа. Ось чому нам потрібен Піт. І, схоже, такі думки в багатьох. Бо за останні тижні рейтинг Піта зріс, і стрімко. Згідно із опитуваннями, Буттиджедж вийшов на перше місце в Айові і Нью-Хемпширі, двох штатах, де праймеріз і партійні вибори відбудуться першими. І це багато в чому результат передвиборчого туру, в якому штабний автобус Піта намотав тисячі кілометрів. У його кампанії все інакше, ніж у політиків старої школи. Жодних стадіонів, лише маленькі зали у школах і на місцевих підприємствах, куди на зустрічі із Пітом черги стояли. Люди готові не тільки часом ділитися, але й грішми. Кошти на свою кампанію Піт зібрав переважно через інтернет. За 3 місяці до старту кампанії $7 мільйонів, зараз ще плюс мільйон. І справа у втомі американців від старих еліт. І величезному суспільному запиті на нові обличчя і нових людей. Нехай не ідеальних, але таких, які діють інакше і навіть говорять про інше. На цій хвилі Трамп 3 роки тому переміг. Цей самий тренд привів у владу Бориса Джонсона у Великій Британії та Володимира Зеленського в Україні. І тепер ця ж хвиля суспільних очікувань підхопила і Піта Буттиджеджа у Сполучених Штатах. Зараз виникає величезний інтерес до когось, хто не з Вашингтона, не зі старої команди. Я саме така людина. На всі закиди суперників, що в нього, мовляв, немає досвіду, Піт відповідає, а мені і не потрібен такий досвід, як у вас. При цьому він зовсім не радикал. Буттиджедж далекоглядно уникає гострих тем. Намагається сподобатися і тим, хто розчарувався в Трампі, але боїться різких політичних змін, і тим, хто цих змін прагне. Скажу вам з упевненістю, я зовсім не екстреміст у тому, що стосується охорони здоров'я та інших болючих тем. Я лише пропоную країні шанс отримати президента, який її об'єднає, а не розсварить ще більше.
І це позиціонування себе як миротворця і дозволило Піту вирватися вперед у двох важливих штатах. Кандидат від народу притягнув на себе частину електорату і суперників демократів, і Трампа. Подивіться, як далеко він просунувся за дуже короткий час. Про нього ще недавно взагалі ніхто не чув. І це величезний плюс, тому що людей нудить від Байдена, Сандерса, Ворена усі ці роки. А тут немов спалах. Це справді так. Інша річ, що стати популярним у всій країні, стартувавши лише зараз, дуже непросто. І в опитуваннях, де враховується думка всієї Америки, популярність Піта поки не така вже й висока. У консервативних штатах його сексуальна орієнтація, яка у прогресивному Нью-Йорку тільки в плюс, викликає роздратування та осуд, і йому це в обличчя кричать. З іншого боку, такі нападки чудово мобілізують прихильників Піта. Поки зарано говорити, що буде джедж очолить країну, але до нього варто придивитися і варто вже зараз вивчити це складне прізвище. До виборів рік, якщо Піт не зменшить обертів і не припуститься серйозних помилок, цього часу може вистачити, щоб до літа скласти конкуренцію старим лідерам перегонів. Тим більше, що буде джедж отримав і неформальне благословення Барака Обами, до якого багато хто дослухається. Тихий і цілеспрямований, він цілковита протилежність ексцентричному і непередбачуваному Дональду Трампу. Але щоб зійтися з ним у двобої, просто Піту потрібно ще перемогти і своїх маститих однопартійців. А це теж бій не на життя. Із Вашингтона Дмитро Ановченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Продовжуємо подробиці тижня. Дякую, що дочекалися. Євросоюз в Україні в особі однієї людини. Людини, яка називає себе німецьким гуцулом. 25 років тому Бьорн Штендель з Гамбурга оселився спочатку в Києві, а потім в Карпатах. І відтоді він намагається перетворити село Лючу на таку собі Баварію. Привчає людей до охайності, відновлює популяції тварин і власним коштом утримує місцеву футбольну команду і пожежну частину. Щоправда, поки Бьорну вдається не все. Про різницю менталітетів європейського та українського – Жанна Дучак. Гуцульщина – розкішні краєвиди Карпат, знайомі кожному українцю. Та на схилі гори в око впадає щось незвичне. Обійстя геть не схоже на тутешні хати. Давай, йдем. Цей чоловік, який прогулюється з німецькою вівчаркою – Бьорн Штендель. Він тут господар. Німець за паспортом, гуцул в душі. Коли я буду тут просто німець. Майже 25 років Бьорн живе в Україні, сам із Гамбурга. Там працював у зенотрейдовій компанії. Потім у 90-х приїхав у Київ і закохався. І в Україну, і в майбутню дружину Олену. Все, я попали в Україну. Все, я вирішив, коли я працював з компанією, я буду будувати дім, і я буду тут жити. Без моя жена я нуль. Вона моя з України. Свій дім із Оленою Бьорн побудував на околиці Києва. Зводили будинок прикарпатські майстри з гуцульського села Люча. Вони й показали німцеві фото із карпатськими краєвидами. Це був от цей вид з мій дім. Я сказав, вау, приїхали тут нічого нуль було. Дорога нет, газ нет, електрик нет, через лес з два друзями. Сиділи тут з два єга, знаєте, не можна купити лес. Це незаконно. На цьому просто от це поле, що є, я викупив. Напевне, саме тоді Бьорн і став німецьким гуцулом. Я як гуцул його сприймаю як свого гуцу. Він вже наш німецький гуцул. Гуцульщина красою нагадує Бьорну рідну Баварію. Та от інфраструктура Прикарпаття далека від німецької. Тут у Лючі навіть дороги не було. Это вот так красиво, как Бавария. Просто у нас не хватает инфраструктуры. И когда рога не будет, то хочет ехать здесь. Тож німець підлатав селі дорогу власним коштом. І за це його від усієї душі покарали. И после этого мой муж получил уведомление о штрафе за то, что мы ремонтировали дорогу. Там был небольшой штраф, там было где-то около 50 гривен. Поэтому это, ну, просто сам факт, ну, конечно, очень удивил нас. Тож дорога в Лючі коштувала Бьорну 40 тисяч доларів і 50 гривень. Та німця навіть подяку у вигляді штрафу не зупинила. Він і далі облаштовує гуцульське село за німецькими стандартами. У Німеччині є прислів'я – у кожному поважному містечку є церква, футбольна команда і добровільна пожежна частина. Якщо церкву Бьорну будувати було не потрібно, то футбольну команду він створив, а разом із нею і пожежну бригаду.
Это наша МАН, пожарная машина. У нас 2,5 тонн вода. С нашим лугом медвежа. И я сам уметь работать с этой машиной. Це містечко Лукао на сході Німеччини. Доволі типове для цих країв. А це місцева пожежна частина, оснащена технологічно, все коштом держави. А от за пожежників тут місцеві жителі. Зарплати вони не отримують, усе на добровільних засадах. Тут бути вогнеборцем цікаво і почесно. У разі пожежі волонтери отримують повідомлення на такий собі пейджер і бігцем біжать у частину, хутко переодягаються і виїжджають на виклик. У Німеччині це настільки популярно, що більшість пожежників в Україні саме добровольці. Таких близько мільйона. За молоду і сам Бьорн був членом добровільної пожежної дружини. Загасив з десяток пожеж, тож мріяв створити таку саму бригаду і в Україні. Але не склалося. Люди йти у волонтери не захотіли. Ані в Карпатах, ані в столиці. Бо принцип «моя хата з краю» поки що українцям ближчий. Наши украинские люди не очень готовы, пока у них нет пожара, объединяться и тратить на это свое время и усилия. Та все ж Бьорну таки вдається об'єднувати українську громаду, приміром, у боротьбі з браконьєрами. Німець побудував вольєру на кілька десятків гектарів, куди люди приносили знайдених хворих і поранених диких звірів для реабілітації. Було десь біля 30 оленів у вольєрі. І кабани були, і потім ми їх випускали в природу. І якраз ми відновили популяцію, тут в нього і фазанарій був, ми відновили популяцію фазана. Разом із лісничими німецький гуцул прокладає туристичні стежки та встановлює альтанки обабіч дороги. Усе, щоб привабити сюди побільше туристів. Тут Карпати є один великий потенціал. Це туристи. Смотри, у нас Баварія. Баварія працює, це область Германія. Там работает 4,5 миллиона людей просто на туристический бизнес. Вот так можно строить здесь. А ще привчає українців до німецької охайності. Кілька років тому закупив сміттєві баки і оплачує машину, яка не потріб вивозить. Заохотити українців не смітити насправді просто, переконаний німець. Але для цього потрібна допомога держави. Я кожну неділю один раз з Рекс. Jachts Quadrocykel i čista der Droga. I každe nidiele apiat eta bole mene adin container. Ja strojle wo da musa ne jasche kina les. Normalne kulturne standard. Eta nužna učit i pomagat. Німцю, якого виховували на зовсім інших цінностях, важко збагнути. Чому українці не цінують красу, в якій живуть? Чому не заробляють на ній гроші? І чому не розуміють, що взаємодопомога – це насамперед вигідно? Ті друзями, ті українці. Я дуже люблю здесь вот эта территория. Я дуже люблю людей, що здесь живуть, і що сейчас мої друзями. Я, можна сказати вам все, я буду делать все, що можна. У нас буде лучше на следующие 10 лет. Будьмо і слава Україна! Героям слава. Жан Дучак, Юлія Жешко, знову Автонас, подробиці тижня. Такими були подробиці цього тижня. Я дякую вам за увагу і прощаюся до наступної п'ятниці.